Сьогодні будемо говорити з вами про спорт, тому що я там розумію локдауни, карантини, інколи навіть осіння лінь, проте це не має ставати на завазі вашій стрункій фігурі і вашому спортивному тілу. Так, і про це нам сьогодні розкаже Дарія Станевич, майстер спорту з легкої атлетики, а також багаторазова чемпіонка України серед молоді, призерка чемпіонатів Європи та світу. Доброго ранку! Доброго ранку всім! Ми раді вітати вас в нашій ранковій студії. Знаєте, ви як спортсмен легко прокинулися зранку, і це прекрасно. Але це не факт, що зранку легко прокинутися. Ми це розуміємо. Так, ми це розуміємо. Знаєте, хочеться одразу розібратися в питанні, що таке легка атлетика. От у кожного своя філософія, своє розуміння, що для вас легка атлетика. Для мене легка атлетика – це неотъемлема часть жизни, яку я прожила, за яку я дуже багато чому благодарна. Вона мене дисциплінувала і зараз по житті прям дуже допомагає. І бег, на самом деле, це такий іменно релакс. Некоторые именно боксом занимаются, а я, когда именно стрессую, я могу просто включить наушники и куда-то убежать себе просто со своими мыслями. Это очень круто. Это так успокаивает тебя, тонизирует, и ты такая вау. Перша фраза прозвучала так, як будь-то це в книжці десь прочитано. Біг – це спорт. Ось так, по полочкам. Але скільки можете ви так пробігти? Знаєте, така найбільша ваша відстань і за який час? Скажімо так, якщо це брать во время того, как я занималась спортом, мы бегали и по 10 километров, там какая-то разминка. И бывало, что самый длинный мой кросс, это был 16 километров, но я не люблю бегать много. Вот для меня 16, это прям уже ого было. Я больше спринтер, там короткие дистанции, где-то ускориться, это мое. А так, для себя я в основном уже бегаю по времени, там минут 20-30. У меня вот питанечко, 10 километров это разминка, да? Когда я была в спорте, именно професіонально займалась, то да, у нас були такі розмінки. Так, у мене виникає запитання, а як ви прийшли саме до легкої атлетики? Це було бажання, чи, можливо, батьки заставили? О, це така інтересна історія. О, ми якраз не слухаємо. Получилось так, що я з Хмельницької області, і моя мама познайомилась з моїм папою. І ми переїхали в Дніпропетровськ. І став вопрос, іти мені в школу, тому що я закінчила 9 клас, або ж все-таки выбрать какой-то колледж. Я в школу не хотела, потому что я с маленького городка, мне было как-то немножко и страшно, и как-то не по себе, и я выбрала колледж. Там я занималась баскетболом. И мы приехали в Днепродзержинский колледж, я поступала. Мы приехали, и первый раз в году никогда такого не было, что не собралась команда на баскетбол. Кошмар. И я такая, как нету? И тут они говорят, давай легкую атлетику. Я такая, ну так, не хочу. Там мячик можно покидать, да? Ну типа да, может какой-то гандбол, волейбол. Ну как-то так сделали, что уговорили на легкую атлетику пойти. Потом в этот же год поступил туда тренер новый, который тренировался у моего тренера, где я тренировалась. И он как-то увидел, я там какие-то нормативы сдала. Он такой, тебе нужно в легкую атлетику, ты будешь типа хорошей спортсменкой, давай. И я такая, ну что, давай, так не хочу. И как-то она так закрутилась. И он такой, поедь на одну тренировку. Я поехала на одну тренировку, она для меня просто была убийственная. Я уже под конец чтобы не плакала, говорю, нет, никакой спорт, ничего не хочу. А тогда мой тренер разговаривал с моим папой и сказал такой, вы ей ничего не говорите, если она к вечеру подойдет к вам и скажет, что когда следующая тренировка, тогда с нее что-то получится, и она будет спортсменкой. Wow. Если ничего не будет, не заставляйте, типа, не будем ее насиловать. И я уже, когда ехала в машине, уже говорила, когда следующее занятие. И как-то она так постепенно закрутилась. Первое соревнование, первая какая-то победа, куда-то поехала. И вначале очень круто в легкой атлетике то, что я же типа в детском спорте была, и как будто лагеря. Каждый месяц лагерь, тренировки, знакомства. Ты уже далеко от родителей, у тебя какие-то новые взаимодействия. Да-да-да. И это так как-то затягивает, затягивает, а потом победы, в сборную попала, потом уже свои деньги, и все, и прям так долго затянула. Я думаю, история почнется с того, что я из Хмельницкой области и просто вы решила звідти втекти.
І побігла, так. Бігла по розбігі. Далеко біжала. Ви сказали, що тренер помітив, що ви здібні саме до легкої атлетики. А от, наприклад, як помітили в собі цю здібність? Або, наприклад, в близьких, в дітях? От в чому це проявляється? Зріст? Ну, що це? Це і вес. И рост очень важно, и его подвижность, насколько ребенок типа быстрый. Если он какой-то быстрый, значит точно легкая атлетика, спринт. Если он любит, например, что-то побросать, это может быть тяжелая атлетика, или же это может быть легкая атлетика, только дисциплины толкания ядра, метания молота или что-то такое. Или, например, ребенок сам что-то хочет. Вот самое главное, это нужно все пробовать, потому что я все виды спорта перепробовала. А какие еще? Я баскетболом занималась, с плаванием, танцами. Я очень любила танцевать, но понимала, вам, что... Вам, вы подружитесь, да, здесь. После эфира. После эфира. Вы сконнектитесь, мне кажется. А еще? Танцы еще что? Танцы, плавание, волейбол, баскетбол. Но вот когда я попробовала баскетбол, я ростом не подходила. Но я была такая быстренькая. И вот баскетбол прям до сих пор очень сильно люблю. А ось момент того, знаєте, що кажуть, якщо ти гарний бігун, тобто, ну, на швидкість впливають саме ноги, я кажу. Чим довші ноги, тим краще. Це дійсно так? Ні, це міф можна сразу розвіяти. Це головне, щоб у тебе був хороший тренер, хороше восстановлення і хороша база підготовок. І, звісно ж, фармакологія, типу вітамінів. Вот. А от ви згадуєте своє перше тренування, саме професійне вже, які у вас були емоції? От ой, ужасне, я чоловік, вообще, ну, как бы, занималась баскетболом, і на этом все. А тут мені сказали, я поняла свою тренировку досконально. Это было 3 круга по 400 метров, то есть 1200 метров разминка, и потом были ускорения. И уже после, а я еще помню, добегаю вот эту разминку, а мне плохо, у меня задышка, я не привыкшая к этому. И мне еще такие говорят, ну что, еще один кружочек? И я такая, да, какой? Да, тільки завтра, да? От у мене питання, коли займаєшся спортом, є якісь певні обмеження в тому, що ти можеш собі дозволити, та, наприклад, їжа, чи там прогулянки, чи гуляння до ночі або до ранку. Були такі хочеться обмеження? І як можна було себе заставити це зробити? У мене були в основному ограничення, це те, що я не могла довго гуляти, тому що мені потрібен був сон. Во-вторых, из-за того, что я часто была на сборах, у меня в основном друзья были со спорта, а все мои друзья сам со школы от меня, грубо говоря, уходили, потому что, ну, как бы хочется коммуницировать, гулять, что-то такое. И я еще такая именно, я не пью. Логично, мне кажется. Вот. Ну, типа, это стабильно. Типа, в 16-17 лет мы хотим выпить. Я такая, нет, нет. И мне говорят, ну, нет, так... Да. А, до речі, у мене була компанія така, що сприймала абсолютно всіх. Тобто у нас були великі вікові обмеження, і я там якісь скрепки, алкоголь спробував лише в 22. Ось так. Тому мене сприймали адекватно зовсім. Тобто, Плюс я просто еще переехала в другой город. И вот, да, и как бы я только с ними познакомлюсь, тут я снова куда-то уеду, и как бы как только я приезжаю, как будто снова нужно с ними знакомиться. И у меня уже как-то не получалось. А не было такого, что хлопцы, ну, хлопцы ж, коли приезжает новая девчина, сразу якийсь интерес певний, и тому неважливо. Мы знаем все про то, что думают хлопцы. Да, ну, что думают чоловіки. Далі у нас в сюжеті. Так, чи було такий момент, коли там приїжджаєш в нове місто і зразу багато прихильників? На самом деле нет, потому что когда, наверное, так и грустненько, в основном все, что я видела в другом городе, это стадион, гостиница. И завод. И все. Ну да, смотря в каком типу городе ты находишься. Такого взагалі нет. Мы говоримо зараз якби про спорт, про легку атлетику з двох таких моментів. Плюси і мінуси, переваги, недоліки. Тобто розуміємо, що, можливо, певним недоліком те, що якось обмежується ваш вільний простір дитячої роки, ну такі підліткові, да, коли там трішечки ви випадаєте
знаєте, з цією групою. Да, коли хочеться погуляти немножко. А чи не шкодуєте ви про це? Ой, на самом деле нет, потому что какая-то такая именно дисципліна, закалка пошла со спорта, что сейчас и легче с проблемами справляться, и как-то... А як что... допомагає? Як спрацьовується? Ну, как-то ти более дисциплінована, і ти вже, если что-то себе вот так надумала, ти должна это выполнить. Нету такого, ай, потом, ай, как-то завтра, а может, это мне не нужно. Нет, ты должна это делать. Если нужно просыпаться, ты проснешься. Ну, типа, именно добиваться своих каких-то конкретных целях. А ось... И какие-то такие, знаете, мечты себе ставить нереально, а потом через год такая... Ти її виповнила, класно. Бачу ціль, не бачу перешкод. Да, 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 да. Біжу до неї. Біжу до неї. А ось цікавий момент. Все ж таки, ми не можемо змовчати той момент, той факт, що ви були учасницею шоу «Холостяк». І от, чи допомагала ваша спортивна закалка саме в цьому проєкті? На самом деле, да, я никогда не опаздывала. Если нужно просыпаться, я везде просыпалась, потому что, как мы знаем, там график очень сложный, ты можешь не спать. И дольше всего я не спала 41 час. Ого. И это прям очень сильно было психологически сложно, морально сложно, физически. Но из-за того, что у тебя именно такой был спортивный дух, что ли, в тебе жил, тебе было намного легче, потому что девочкам было и сложнее. Тобто можна було зразу побачити, хто займався спортом, да? Да, ну і типа, знаєте, от якщо у тебе є 30 хвилин поспати, я как-то вот так могла просто сразу. Висипалася на 4 дня вперед. Если бы. А от взагалі є якийсь момент того, як ви відновлюєте свої сили? Наприклад, якщо ви кажете, 41 година, наприклад, якщо згадати минулі там змагання, тренування, як от швидко відновитися? Чи є якісь поради ваші? Во-первых, это сон и очень много гулять на свежем воздухе. Если, типа, не... ну, это мне так помогало. Или я просто выходила на улицу и дышала свежим воздухом. А на проекте можно было десь відлучитися від всіх, прогулятися? Нельзя было, но чисто вокруг там дома можно было бы пройти. Или, например, ты могла попросить редактора, чтобы... Прогулятися з тобою, да? Да. Ну, это так было... Можна туди, можна туди, можна, і ти таке... Таке відчуття, як будь-то в школі, дозвольте вийти. Да, да, і іноді не розрішали. А ось цікаво, якщо порівняти, наприклад, колектив дівчат на проєкті і ваш колектив на змаганнях. Наприклад, там теж суперниці, і тут суперниці. Чи є якісь відповідності і розбіжності? Кстати, да, дуже сильно мені це допомогло, то, що я була іменно в женському колективі, і як би зі спорту я вже розуміла, що таке женська конкуренція, как с ней справляться, как на нее там реагировать. Да, там были, конечно, соревнования в одной дисциплине, там ты бежала, а тут ты боролась за сердце мужчины. И тоже, типа, были такие заковеры. Да, да, да. Поэтому это, кстати, тоже сыграло такую хорошую для меня именно инициативу, и оно мне помогло, то, что у меня была конкуренция, и я знаю, что такое, потому что некоторые девочки очень закрывались в себе и искали какую-то поддержку, а там ти ж не можеш нікому даже пожаловаться, тому що і как бы набрати, розказати не можеш, да. І как бы ділитися інсайдами нельзя. У мене запитання. Да. У нас чоловіків є такі жорстокі вид спорту, як бокс або там UFC. Ось навіть коли ти після змагань чи після там якогось матчу, ти після матчу приходиш, тиснеш руку, обнімаєш, поважаєш свого суперника. Чи в дівчат так само? Чи все ж таки у вас там добре, що я тебе зробила? Скажу лично за себе. Якщо я виграла, я ко всем подходила и благодарила. Если вы были слабше за мене? Нет, ну как-то... А когда я была вторая, я такая, блин, ну я ж так работала. Так... И я злилась на себя, и я не могла вот так вот из-за того, что как-то моя внутренняя вот это, ну как ты не смогла себе доказать, вот это я так, надо еще соревнования и нужно победить. Но если ко мне типа подойдут, конечно, я отреагирую, пожму руку, обниму. Но именно первое, нет, потому что именно как-то так было. И сразу ты начинаешь анализировать, где ты
где ты что-то сделала не так, почему ты не выиграла. А ось цікаво ще зрозуміти, от ми зрозуміли про ваше входження в професійний спорт, його етап. Взагалі, ось винагороди, хочемо просто ще раз наголосити, що призерка чемпіонату Європи і багаторазова чемпіонка України – це великі здобутки. Потім ось почався проєкт, і чим зараз ви займаєтеся? Чи є спорт у вашому житті, і як ви підтримуєте своє тіло? Уверена, що спорт буде у мене завжди, і я буду мотивувати і як-то вдохновляти інших людей, щоб вони займалися, тому що коли ти займаєшся спортом, я топлю за спорт утром, у тебе вирабатується гормон щастя, і ти такий потім налегке, да, звісно, якщо ти висипалась, і у тебе така сразу бодрость, і тобі багато чого хочеться нового зробити. І зараз, да, у мене є мій спорт, я стараюсь стабільно 3 рази в зал ходити, якщо вже не виходить, то у мене є такий міні-свій зал вдома, у мене є скакалки, у мене є фітнес-резинки, гантель нет, но у мене є водичка 1,5 літра, бутылочка, да. І я можу якісь упражнення себе поділити там з кардіо, як-то совмістити. У мене вже просто як-то так вироботалось, що я можу щось себе придумати, записати, потім як-то скомбінувати. І наоборот, мені це подобається. Потім з кимось поділюсь, хтось потренується, і воно так як-то круговорот, і мене дуже це мотивує. А як? Дайте, будь ласка, пораду для тих людей, які просинаються в 5-6 ранку. Як зробити спорт ранковим своїм хобі? Ну, можна, наприклад, почати щось легкого. От, наприклад, там... Пробіжка в ванну. Ні. От ти, наприклад, на хочеш там потягнути животик. Хоча б там робити два... Ні, ну я просто так, чисто гіпотетично сказала. Там, зробити якесь упражнення на прес. Дівчинкам я взагалі советую, типу, робити вакуум і робити лімфодренажні прыжки, щоб розігнати лімфу і уходить отечність. Лімфодренажні стрибки? Да. А це що таке? Це коли ти стоїш... желательно придерживаешь грудь, чтобы не было так больно, и ты отталкиваешься именно пяточкой работаешь, то есть ступни у тебя прижаты к полу, ага. И ты работаешь только пяточкой. И тогда очень хорошо лимфа просыпается, начинает циркулировать, и отечность проходит. Это нужно пяткой прям бити в підлогу? Да, вот так, типа. Ага, а вот. Не будет шкодити ніяк п'ятки? Ну, нет, вообще никак. Можно попробовать как-то. А це краще взагалі робити, ну, на босиком. Ну, да. Ага. Лучше босиком, нежели в обуви. Я чому питаю, тому що в мене був досвід народних танців, і ось ці каблучки, це потім п'яточки казали: "Дякуємо, до побачення". Ми вам перетелефонуємо, так. Наступного літа чи осені. А тут просто ж ще важливо, щоб ти п'ятки не опускала до кінця, ага. А як будто постійна робота у тебе була іменно на стопі. Як пружинка. Да. І ти отак, а не так, що ти типу бух п'яткою, типу забиваєш себе, тому що коли ти будеш так делать, у тебе буде забиватися ікроножна мишця. Угу. І скільки краще робити для початку, наприклад, щоб ми зараз порадили. Якщо новички, то я би советувала 30-50. Вот там хоча б 5 секунд. Раз, именно. А потом постепенно там увеличивать на 10, но все зависит именно, если вам комфортно. Вот самое главное, когда человек не занимается спортом, он сделал 30 раз и такой, ой, очень легко, сделаю еще что-то. Ни в коем случае нельзя, потому что организм не привык, и сначала у тебя будет такая легкость, потом крепатура, когда у тебя на следующий день крепатура, ты уже ничего не хочешь, поэтому лучше меньше постепенно, но именно так увеличивать свою нагрузку. І не травмувати свій організм, щоб потім взагалі відбилось, і ти не займалася спортом. Цікавий момент про кріпатуру, поговорити з вами з професіоналом, тому що хтось каже, що це нормально, потрібно наступний день все одно займатися спортом, якби розім'яти м'язи, ту всю кислоту в організму. А хтось каже, що треба перечекати день-два і потім знову робити. Смотря просто ще зависимості, яка кріпатура. Всегда після тренування, яка б вона не була, обов'язково потрібно робити розтяжку. 10 хвилин, 15 минут, прям очень важно эластичность мышц типа сделать и их растянуть. Если уж сильная крепатура, в домашних условиях можно ее промассировать горячим душем. Mm-hmm. Вот так именно, где у тебя крепатура, включить и массировать типа ножку. Еще я советую, как ну, например, если это ноги, ложиться наверх, ноги типа вверх, чтобы типа кровь оттуда догонять, и у тебя не такая сильная. Но самое лучшее именно после крепатуры, это, конечно же, растяжка. Ага. І на завершення хотів би, щоб, можливо, ви дасте пораду для тих людей, які хочуть займатися спортом, але не можуть себе заставити. Як правильно себе заставити, або яка певна мотивація повинна бути
для себе, в першу чергу. От вони повинні розуміти, що вони займаються спортом не для мужа, не для дітей, а просто для себе, щоб краще себе почувати, комфортніше себе почувати, знайти, може, якісь свої фотографії там з раннього віку, де вона дуже хорошо, да, типа, де вона хорошо виглядала. Або знайти якогось мотиватора, який ти, наприклад, заходиш к нему там на страничку, на YouTube, зараз багато різних видів, і ти смотришь на нее, именно мотивация. Или, например, так, если я сейчас что-то там прокачаю, я себе там что-то куплю классное. Mm-hmm. Вот я себя так иногда мотивировала. Вот. И понимаю, что спорт – это хорошо, потому что если ты в хорошей физической форме, тебе лучше и на работу ходить, ты лучше просыпаешься и чувствуешь себя намного лучше. И можно уделять даже по 10-15 минут каждый день, главное, чтобы это было регулярно. Клас. Чесно, ми вам дякуємо за те, що от понеділок, корисна інформація, вже час розпочинати. Настав той понеділок, коли вже можна брати себе в руки і займатися спортом. Друзі, дякуємо, що переглянули це відео. Не забувайте ставити лайк та коментар для того, щоб більше людей змогли це побачити. Ми стараємося для вас і сподіваємося, що весь матеріал, який ви переглядаєте, для вас корисний. Тому чекаємо на вас в ефірі щоранку з понеділка по п'ятницю з 8 до 11.